Росіян не вистачає, подавайте кубинців. На острові Свободи викрили російську мережу торгівлі людьми. Кремлівські агенти прямісінько з Куби вербували бойовиків для війни проти України. Взамін їм обіцяли перспективи та високу зарплатню. Дозволяли мігрувати разом із родинами. Про роботу спецслужб Росії на Кубі та нові військові цілі для ЗСУ на фронті – у сюжеті Антона Кучеренка. Це Яміделі Сервантес. У її занедбаному будинку на околицях Гавани новенькі покупки. З'явилася перша швейна машинка та просторий холодильник. За стандартами Куби її чоловік отримує високу платню – більше $2000 на місяць. Але він не лікар або бізнесмен. Він – російський найманець, якого Москва завербувала воювати проти України. На запитання щодо причини вчинку власного чоловіка Яміделі відповідає без прикрас. La necesidad obliga. Злиденність. Якби ми жили в кращих умовах, впевнена, що ці люди не поїхали б. А тут ви просто без перестанку працюєте. Мій чоловік робив усе сам, без сторонньої допомоги. Він працював дуже важко. Одного дня він сказав, я більше не можу цього витримати. Я запитала, що сталося, і він відповів, не хвилюйся, я знаю, що роблю, я більше не можу цього терпіти. На початку вересня на Кубі викрили мережу торгівлі людьми. Схема, зокрема, вербувала мешканців острова та кубинців за кордоном на війну проти України. Внаслідок облав правоохоронцям вдалося затримати головних організаторів. Ув'язнили понад 17 осіб. Невідомо, скільки кубинців їм вдалося переманити за весь час. Перші повідомлення про найманців з острова Свободи в лавах армії РФ з'явилися ще наприкінці травня. Завербували багато, тому що тих, хто залишився в районі, можна перелічити на пальцях однієї руки. Куба – одна з найбідніших країн світу. Нині потерпає від найтяжчої економічної кризи за останні десятиліття. Нормальна їжа, пальне або ліки – недоступна розкіш. Бідність кубинців сягнула катастрофічного розмаху. А російська війна відкрила перед ними привабливі можливості. Завербовані бойовики зізнаються, чітко усвідомлювали, що доведеться робити в Україні. Коли я дістався сюди, то переконався, що контракт справді не був обманом. Переліт повністю організувала Російська Федерація. Кожний, хто опинився тут, знав, що потрібно буде робити. Всі усвідомлювали, що приїхали на війну. Потенційних бойовиків агенти шукали у месенджерах. Зв'язківців було декілька, але найчастіше в розмовах згадується жінка на ім'я Діана. Її вважають ключовим контактом у мережі торгівлі людьми на Кубі. Агентка попросила фото мого паспорта. Я відправив. Згодом вона надіслала мені аудіозапис. Сказала, що незабаром мене повідомлять, коли буде мій рейс. Вона мені так і не відповіла. Пізніше я знову їй написав. Хотів дізнатися, чому все загальмовувалося. Вона написала, що з кубинцями є певні проблеми. Гаразд, через 2-3 тижні вона запросила мене на зустріч. Це мене злякало. Ситуація з юаном виняткова. Російські агенти мало кому відмовляли. А саме вербування проходило значно швидше. Подекуди кубинські найманці не встигали повідомити про від'їзд навіть власних батьків. Я дізнався про те, що сина завербували в день, коли він вже поїхав. Я не знаю, як відбувався весь цей процес, тому що він зі мною цим не ділився. Я все зрозумів, коли син був вже в аеропорту. Він мені зателефонував і розповів. Крім високої платні, кубинцям у Росії обіцяли громадянство. У пошуках ліпшого життя деякі бойовики вирушали до Московії цілими сім'ями. Наприклад, чоловік, що жив там, поїхав з дружиною. Прихопив і двох власних дітей. Той, що там, разом з дружиною. Не всі кубинські найманці готові брати до рук зброю. Деякі підписують контракти в сфері військового забезпечення або будівництва. Але таких меншість. З моменту викриття мережі влада Куби різко засудила участь власних громадян у конфліктах за кордоном. Пригрозили найманцям довічними термінами ув'язнення та навіть стратою. Антон Кучеренко, 5 канал. Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Алею пам'яті створили у Львові. Там встановили прапорці, підписані іменами героїв, що поклали життя за Україну. Залишити відзнаку на знак пошани героїв прийшли десятки львів'ян. На заході перебувала і наша кореспондентка Анастасія Ярмоловська. Вона наживо зі студією. Настю, розкажи, як все відбувалося та скільки прапорців встановили?
Так, вітаю. Близько сотні прапорців нині встановили у Львові в знак пам'яті про загиблих військових. У свято Дня захисника на акцію «Прапор пам'яті» прийшли десятки львів'ян. Тут зібралися рідні та загиблі та близькі загиблих військових та найбайдужі містяни. Вони підготували прапорці, на яких написані імена героїв, які віддали життя на війні за свободу України. Захід сам розпочали з хвилини мовчання, згодом ми вже провели молебень за загиблими захисниками. Давайте послухаємо, що кажуть про цей захід самі організатори та чому важливо було створити таку алею у Львові. Ми тут зібралися на День захисників та захисниць України для того, щоб вшанувати українських воїнів. І ті, хто живі, і ті, хто, на жаль, загинули. Ми зібралися тут для того, щоб зробити символічне місце із прапорців, підписаних для кожного українського воїна, що віддав своє життя за нашу країну. Це буде не просто символ нашої пам'яті, це буде символ нашої перемоги. Ми вважаємо, що таке поле мало би бути в кожному місті, в кожному селі і селищі, зокрема, біля органів центральної влади, щоб перш за все нагадувати, що занадто багато крові і життів було віддано, щоб ми мали сьогодні незалежну Україну. Що кожного загиблого, загиблу захисницю, захисника ми маємо пам'ятати, ми маємо шанувати їхні родини. Самі прапорці встановили навпроти Львівської обласної державної адміністрації біля пам'ятника Чорноволу. Кожен хоче він взяти зі столу прапорець, написати на ньому позивний воїна та дату його загибелі. Це місце нагадуватиме про подвиги воїнів, що поклали життя за Україну. Давайте послухаємо самих рідних, які прийшли залишити символіку. Я встановлювала прапорець в честь мого чоловіка. Він був бійцем 103-ї бригади. І такий символічний жест. Хочемо пом'янути, власне, згадати пам'ять про нього. І щоб всі, хто будуть тут львів'яни проходити, пам'ятали про нього. І знали про те, що він віддав найцінніше, що було в нього. І він віддав своє життя. Це пам'ять. Пам'ять, пам'ятати, якою ціною достається нам та перемога, скільки, щоб завжди берегти пам'ять про тих, що віддали життя, і яка важка ціна нашої перемоги. Племінник, який загинув 5 травня, Пиріжок Юрій, вічна йому пам'ять і царство небесне. Тут є мама, сестра, всі прийшли сьогодні, з Богом спочиваємо. Загалом сьогодні з Дня захисника у Львові відбудеться низка подій, зокрема це вшанування воїнів на Личаківському кладовищі, також фестиваль козацтва та мистецьке дійство під ковром ЗСУ. На цьому у мене вся інформація, тож колего передаю тобі слово. Анастасія, дякую. Спасибі за включення. Наша Анастасія Ярмоловська розповідала про те, як вшановують загиблих українських воїнів у Львові в День захисників і захисниць. Отже, друзі, що ж, я завершую новини в цій годині. Звісно, прошу вас лишатися з П'ятим каналом. У нас цікаві проекти. Тож, зустрінемось. Завжди з тобою і в день, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Сьогодні і твоя кава, і твоя піца рятують життя та допомагають захистити країну. 1 гривня з кожної кави і 5 гривень з кожної піци, придбаних у Пчілка Маркет, йдуть на потреби наших воїнів. Долучайся до бойової пчілки, волонтерського проєкту П'ятого каналу і